Сергій рятував поранених дітей в Маріуполі, а тепер б'ється за Україну у гвардії наступу. І прямо зараз йому потрібна наша з вами допомога. Я прийняв рішення, що я нікуди не буду виїжджати зі свого міста, тому що я медик і мої обов'язки – це рятувати людей. Сергію 25, і він з тих, хто бачив найгірше, що Росія принесла українцям цією війною. Спочатку в Маріуполі сталася найдовша робоча зміна в його житті – 22 дні. З першого дня повномасштабного вторгнення Сергій не покидав рідну станцію швидкої. Продовжував під обстрілами рятувати людей, навіть коли сам отримав контузію. Реанімував дітей, вивозив породіль, надавав першу допомогу всім, хто її потребував. Цей малюнок Сергієві подарувала 7-річна Аліна, яку вони з напарником урятували в Маріуполі. У неї, виходить, осколочне ранення було, яке пройшло через грудну клітку і вийшло ззаді в спині. От, і там отверстие було настільки таке велике, що як би видно було, як б'ється її серце. Дитина вижила, а її подарунок Сергій береже й досі. Він покинув Маріуполь, коли війська РФ зайняли більшу частину міста. Були вже РФ-солдати в Маріуполі, от, медикаменти теж вже понемногу закінчувались. Ми не хотіли залишатися працювати під РФ. Сергій дістався Запоріжжя, влаштувався у швидку, але зрозумів, що пережити в Маріуполі його змінило. Він більше не міг залишатися в тилу. Сергій пішов добровольцем до госпітальєрів і з цивільного медика став бойовим. Рятував життя воїнам у самому пеклі – на Харківщині, у Солидарі та під Бахмутом. А між ротаціями ще й продовжував дистанційно вчитися в медичному виші. Цього літа Сергій отримав диплом і одразу мобілізувався. Тепер він у гвардії наступу. І прямо зараз йому вкрай необхідний пікап для евакуації поранених воїнів. Ми сказали, що йому треба пікап, але насправді це нам і з вами потрібно, щоб у Сергія був пікап. Допомогти донатом на авто – це найменше, що ми можемо зробити для наших захисників. Долучайтеся до збору та зробіть свій внесок у порятунок українських воїнів.